договорилися, він запросив її на вальс. Але тут прийшлось проститися. Зазвинали в шофер, пора в дорогу. Тих пих пройшло багато часу, але молодий офіцер ніяк не може забути ту дівчину. Цю історію згадав Марк Фрадкін і написав музику на слова Євгена Довматовського у 1943 році. Так, світлий і водночас дуже сумний цей вальс тоді знали і співали, мабуть, усі. Поет Євген Довматовський згадує, як іще першою військовою зимою, знаходячись у військах в районі Харкова і Білгорода, помітив, що жодна складність обстановки, жодна смертельна небезпека, розруха, біда не завадить цьому тому, що завжди було власне лише мирному і безтурботному часу. Тільки но військова колона зупиняється на відпочинок у прифронтовому селі або містечку, і ось вже виникають знайомства, розмови, закоханість, і все зносить сумний і відвертий характер. А рано вранці – розставання, від'їзд. Мало яка нова пісня відразу після свого народження користувалася на фронті такою популярністю, як ця. А коли її по радіо проспівав Леонід Утьосов, то, мабуть, не було людини, яка б її не знала. Навіть сам командуючий Костянтин Рокоссовський цікавився станом і дією пісенної зброї в його військах.